Усунеть з тебе цей галерії. Висяло між кілька з ньому замінить слов. Ну тоді. Бля. Ей, капа-капа, ей, капа-капа, ей. Є це стрічет анахі. Ну то і ж потроху йдемо на автобус, там є здання. Часть шуськи. Ну, ай, так, якби лінк до каналу є в описі. Є ще чепа іля. 21 суп. До 150, бо партнершіп нам там мовіше треба 150. А там є тільки 121 сенс. Як можете, то клікніться. Ну там теж влоги появляються, добре. А зараз потроху будемо їсти в сторону Чесланку. Ну то ж є на другім Чесланку, зараз на Г5. Поїдемо до самої галерії. Сходу щось не ядом, я вам повідомлю, диска. Тут зараз налізом тут кошулька, не знаю, що вона є для кобі чи для меншиць. Нет, зараз побачимо. Ніби для меншиць, але не знаю. Ну то зараз вибрала м'єдну кошульку, от отом, і зараз мене межить його. Тому там зараз є скулійка, więc треба почаїтися. Ну то ж купила, місцем зараз в Макдональдзі. Що тут і взяли? Два чизбургери, єдного MC Врапа і Колю. А Даніль взяв ще те саме, тільки без MC Врапа, фритки. О, фритки. Ну, а зараз будемо їсти. Тільки зараз я мушу ще чекати 4 хвилини MC Врапа, бо не зготовий ще. Ну і достала між мега кебаба макдональдського. Ото зараз купила ще 5 бургерсів, бо достались ми купон якийсь, і 4 вийшло нам по знижці, а один нормально купила. Ну. Ото зараз тут прийшли ми до склепу, щоб побачити камерки для Даніля. Ну туда, бля, ну туда, бля. Ну туда не лишь купил себе. Ой, бенти ще купувати фулкапа. І зараз поїдемо до другої галерії, бо в тій галерії замкнута сам більшість таких склепів, як Бешка і Інна. Він сліпа, треба до іншого їхати. Ну, людиська. Як у попка. Ей, як у попка. То зараз я сесь в Нью-Йоркеру. Купили ми собі такі нашийники. Ну, то ж, виходимо потроху. Я купила чапку. Fuck it. І ще такий нашийник, це я ж показувала. Со мною пару сучок, мені чертовски повезло. Silent Hill, my bro. Со мною пусі зомбі, бро. Крутим супер Sonic Джо. Мені чертовски повезло. Прошло я звоню себе. А где сам люди? А не ма такі. Тільки я. Чекай, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, 15 днів спуск. Ну то ж і сесь ми в склепі купила льоди і поп'ять трохи. І зараз йдемо на автокар, бо зараз він запізніми. Ну то ж приїхались ми до... Не меншина. І зараз підемо до
Даниля, ну, трохи посіду там у нього, допоки швагер мені не забіжеться, ну, додому. Так, зараз бачимо, сало, де сало, бо я мислав, що тебе будуть хот-доги таке худе, бо я їх так трохи потістила. Ага, ні, чи? Потім я тут ще купила подобну кошулю, як у Даніля, тільки червону. Мені себе вдає, що едик так ума. І віце що? Я його купила за 18 євро. Даніль купив свою в Нью-Йоркеру за 8 євро. На 10 євро мені. Далі тут і попіть мам ще. Щось таке було. Ні, там якесь дивно. Далі ніс. Так, тут і. Fuck it. Так. І мені всім подобається, що тут є такі зелені. Ну, файно. Вручити з такі фани міні. О, а я собі купила на слотні. Потім покажу. О. І то на тиля хіба. Ну то тиля купила. Зараз може Хочеш, може вдома ж покажу тому самому кошулька. Фу, кепіс нам от споку, мені всім подоба. Ну, зараз там розгріємо трохи чизбургерів. Щось поп'ємо, ну і треба буде швагра чекати. Ну то ж, на тилям, давайте по тим влогам збираємо 200 лапок, бо досить дуже тут і стараємося награти, ну, різних цікавих моментів. І теж не запам'ятайте у лапці, а я ж просила мотом, о коментарі, о собі, і то на тилям. З вами був Крилітвий Лукаш, ну то і па-па.